Про початок нового навчального року у школах Дніпра традиційно провести в перший дзвоник. Пролунав він і в 21-й школі. За руку з випускниками подвір'ям закладу крокують першокласники. Попереду на них чекає довгий та цікавий шлях в країні знань, пригоди та нові знайомства. Батьки та вчителі підтримали першачків бурхливими оплесками. А далі лунає мелодійний передзвін. Підтримуємо гучними оплесками. Урочистості з нагоди 1 вересня пройшли на шкільному подвір'ї, але через карантинні обмеження їх учасниками стали лише першачки та випускники навчального закладу. В цьому році лінійки немає урочистої, є тільки невеличкий свято-квест для перших класів. Ви бачите, що кожен клас святкує своє свято окремо. Тому на свіжому повітрі зі збереженням соціальної дистанції ми виставили стільці для батьків. Цьогоріч керівництво шкіл максимально скоротило час проведення лінійок. Пролунали лише короткі вступні промови педагогів і привітання з початком навчального року. Новація припала до душі школярам і їхнім близьким. Учитывая ситуацію сейчас, конечно, организовано было хорошо, я имею в виду вот для родителей, но в первую очередь для детей, которые очень быстро решили войти в эту жизнь вот самостоятельную. Так что я считаю, что такая линейка и неутомительная, и вместе с тем она праздничная, учитывая обстановку. Пан Аркадій розповідає, його онучка дуже хвилювалася, але активно готувалася до школи. Вчилася читати, писати та прискіпливо вибирала вбрання. Ну, це ж дівчинка, вона дуже переживала. Вона участвувала у всіх підготовчих мероприятиях. Вибирали наряд дуже довго. Ну, а так вони, звісно, готувалися, к школі на протяжении нескольких лет, посещали всякі докласні заняття. Училась читати, ну все як всі діти, які готуються до школи. Батьків школярів перед початком нового навчального року поінформували про протиепідемічні правила, розповіли, як проходитиме навчання та як убезпечуватимуть дітей, розповідає мати першокласника Наталія. Звісно, як і кожна мама, я думаю за здоров'я дитини. Проінструктували, в школі буде відкрито кілька входів, виходів, для того, щоб не було скоплення дітей. Наш ребенок, мы своего ребенка готовили, все время его приучаем к тому, что мыть руки, это не связано с карантином, мы так всегда рассказывали. У школі кажуть, чітко дотримуватимуться правил, що розробило МОЗ. Серед основних – мити руки з милом, користуватися антисептиками, дотримуватися соціальної дистанції. Для вчителів перед початком роботи обов'язковий температурний скринінг. Головна мета для нас – це зберегти здоров'я дітей. Тому разом з батьківською радою ми затвердили тимчасовий порядок організації освітнього процесу, в якому довели обов'язки кожної зі сторін. Батьки, ви знаєте, зранку проводять скринінг, ми разом ведемо щоденник здоров'я дитини, ми опитуємо дітей. Після урочистості педагоги провели першокласників до альтанки на задньому подвір'ї. Там провели класну годину і поговорили про здоров'я. Загалом до шкіл Дніпра сьогодні пішло понад 10 тисяч першокласників та майже 6 тисяч одинадцятикласників. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».